Це одне з 600 підприємств, яке сплачує податки до бюджету Байковецької громади на Тернопільщині. Але саме воно наповнює 60% бюджету, розповідає заступник голови громади Микола Дума. Воно виробляє кабелі та провідники до автомобілів. За словами фінансового директора компанії, тут працює майже 4 тисячі людей. Навесні, коли розпочався карантин, як і інші виробництва області, підприємство призупинило роботу. Саме більша втрата – це ми, згідно законодавства, оплачували простої робітникам. Сума склала 1 мільйон 350 тисяч гривень. Другий тип витрат – це, звичайно, закупівля всіх дезінфекційних засобів і масок. На даний момент часу ці витрати склали десь 70 тисяч євро. Ну, вони продовжуються. Кожен місяць ми це продовжуємо закупляти. А це вулиця Зелена в селі Гаї-Гречинській біля Тернополя. Так виглядає дорога, коли падає дощ. Під час зливи вода з міста тече сюди, каже староста села Роман Каліщук. Оскільки в Гаях-Гречинських немає каналізації, вода розмиває дорогу. Так, як в нас село, все на пагорбах. І тут ми не застраховані від такого, що ті дощі, зливи, вони все ж таки наносять шкоду. Тому треба буде в майбутньому робити водовідведення. Василь Король має септик, який, розповідає, потрібно чистити щопівроку. Коштує це 900 гривень, тому, каже, звертався до сільської ради, щоб підключити каналізацію. Викликати спеціаліста по септику дуже тяжко. Звичайно, що ми всі дуже би хотіли, щоб була в нас каналізація. Менше витрат завжди в будь-який час, можна просто піти проплатити в певну дату і все, і дуже зручно. Цього року в Гаях-Гречинських мали почати робити каналізаційну систему. На вулиці Зеленій до кінця року планували її прокласти. Проєкт готовий, але, як каже староста, каналізацію не провели, бо немає грошей. Воно ще не почалося, бо попередні два роки ми робили загальні проекти, які коштували 420 тисяч. Це геодезисти, робили зйомки, це не так просто. Фактично за два роки вони зробили цей проект, і цього року ми повинні були розпочинати. Тут тільки одна відка, ми планували по відках, тільки одна відка мільйон з чим-то. Каналізацію почнуть робити, як тільки сільська рада виділить гроші, каже староста. Гаї-Гречинські належать до Байковецької громади. Заступник голови громади Микола Дума розповів, в цьогорічному бюджеті були передбачені гроші на створення каналізації в Гаях, але бюджет мусили скоротити через пандемію коронавірусу. Коли було прийнято Кабінетом міністрів канікули для бізнесу, 20 мільйонів за 10 місяців ми зараз недоотримали коштів. І сільська рада змушена була прийняти секвестр бюджету, чим скоротила капітальні видатки. Окрім каналізації, цього року в Байковецькій громаді планували почати будувати очисні споруди, а також відремонтувати дах школи і будинку культури в селі Соборне, розповів Микола Дума. Ще один проєкт, який не змогли зреалізувати в громаді – ось цей тротуар. Дорога з'єднує байківці з Тернополем. Почали облаштовувати у 2018 році, каже головний спеціаліст економічного розвитку Байковецької сільської ради Василь Телеп. За його словами, довжина тротуару 756 метрів. Загалом він коштує 2 мільйони 600 тисяч гривень. Цього року його мали завершити. Це є одна з таких артерій, якими найбільше користуються жителі села Байківці, тому що основна така гарно зроблена дорога і відповідно тут була необхідність вже давно облаштування тротуару. Двома чергами зробили 474 метри, а ще залишилося зробити 282 метри. Усі проєкти, які не вдалося реалізувати цьогоріч в Байковецькій громаді, перенесли на 2021-й, каже заступник голови громади Микола Дума. Соломія Струз, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.